Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» продовжує розповідати про події четверга, 19 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Вифлеємський вогонь сьогодні передаватимуть у Хмельницькому. Розпочнуть цю міжнародну акцію в 29-й школі, розповідає станична національної скаутської організації України Оксана Панчук. За її словами, цьогоріч вперше в молодіжному центрі відбудеться пластовий захід, присвячений міжнародній щорічній скаутській акції до святкування Різдва Христового. Щороку у нас Віфлеємський вогонь передається від станиці до станиці, ми розносимо його по всіх церквах, по установах, куди нас запрошують. Фактично це є така акція, яка єднає усіх людей. Хмельницький вже має вогонь, але ми будемо його передавати міському голові о 16-й годині. У 29-й школі, де, власне, діє наш гурток, ми будемо передавати громаді його о 13-15. І плануємо у молодіжному центрі передавати усім містянам о 15.00. Там буде пластовий захід. Ми всіх вас запрошуємо при нагоді. Буде майстерка різдвяна свічка і усі, хто бажає, може прийти з лампадками і взяти Віфлеємський вогонь. Головну ялинку Кам'янця Подільського запалять сьогодні о 16-й годині в парку Героїв Євромайдану. Заступник міського голови Сергій Бабій розповів, на кам'янчан і гостей чекатиме театралізоване дійство, обігране навколо повісті казки німецького письменника Гофмана «Лускунчик і мишачий король», а також розважальна програма і традиційна передача «Місто Вифлеємського вогню миру». Після запалення ялинки герої постановки запросять присутніх приєднатися до новорічного карнавалу «Старим містом». Біля ратуші відбудеться анімаційна програма для дітей і дорослих від об'єднання підліткових клубів. Музичний хаб створює на півночі Хмельниччини рок-музикант зі Славути Віктор Закордаєв. Чоловік гуртує навколо себе творчих людей, аби разом втілювати в життя музичні проєкти, влаштовувати в північній зоні Хмельниччини музичні фестивалі, працювати зі світлом та відео, записувати фонограми молодих композиторів і виконавців і просто цікаво проводити дозвілля. Не робити цього – це теж неправильно. Просто треба враховувати те, що ці люди є, вони в більшості своєї, в своїх так називаємих тусовках, тобто спільнотах, які, субкультурах. Так? І щоб їх витягнути з їхнього середовища, об'єднати і саме створити для них комфортні умови для розвитку. Гітарист створив громадську організацію «Кластер творчих індустрій» та згодом «Центр культурно-мистецьких ініціатив». Для музичного хабу знайшли приміщення в колишньому заводському будинку культури. Тепер споруда належить громаді Славути, і волонтери, яких зацікавила ідея творчої індустрії, роблять в майбутній майстерні ремонт. За гроші з міського бюджету провели опалення, поміняли електропроводку. В підвалі планують влаштувати інженерно-механічні майстерні. Місцевий майстер Олександр Дуда ремонтуватиме, настроюватиме та виготовлятиме електрогітари. У великій залі на першому поверсі, каже Віктор Закордаєв, буде музично-візуальна лабораторія. Нам завжди бракувало місця, де ми можемо, як то кажуть, тусуватися, незалежно від, ну, що Палац культури – це більш така помпезна, скажімо так, офіційна будівля, де відбуваються основні такі. А от саме такого муравейника, де би молодь себе почувала, ну, вільно, не зажато, щоб там не було, там, я начальник, туди не стань, туди не йди, це не можна брати. Там. Тобто, все це робиться для того, щоб тут просто створити от такі середовище, таке, як вдома. Зі слів Віктора Закрудаєва, музичний хаб – місце для мотивованої молоді ставати стартаперами, творити, розвиватися, а також майданчик для молодих музикантів. І сам музикант, і знаю, які труднощі, скажімо так, є в тих чи інших творчих особистостей і взагалі таких креативних людей. Це брак певних знань, ресурсів, фінансів, зв'язків, досвіду, як просувати маркетингу. Там, так? І тому цей заклад ми хочемо зробити таким майданчиком, таким пілотним проєктом. Плюс ми пишемо проєкти, вже подали 3 проєкти. 2 на обласний конкурс мікрогрантів, музикальна лабораторія там, і творча майстерня. І на «Хаус оф Європ» і на Український культурний фонд. Тобто ми фандрейзингом шукаємо додаткові, звичайно, тому що для міста, кажу, це дуже, дуже накладно.
На цьому наш випуск завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.